У центрі міста на подвір'ї будинку у Воронцовському провулку почалися будівельні роботи. На другому поверсі виламали вікно та частину фасаду пам'ятника архітектури. Серед двору стоїть екскаватор. Робочі з місця будівництва зникли, як тільки побачили знімальну групу. Хто проводить ці роботи і чи є у них дозвіл, поки невідомо. Вдалося лише дізнатися, чи будуть ставити нове вікно. А ті, хто відповідає за виконання робіт, повернуться за місяць. Але щойно знімальна група вийшла з двору, будівельники спробували повернутися на робоче місце. Проте їх не пустили всередину невідомі. Вони наказали будівельникам залишатися поза територією двору. Самі куратори весь час перебували в автомобілі і не бажали спілкуватися з журналістами. А чого ви тут сидите, не пускаєте робочих? Там рабочие шли, увидели вас, вы сказали, нельзя, и они ушли. Ну я ж видел. Я не знаю, что вы видели, он, наверное, показал. Варто зазначити, що цю будівлю було спроєктовано та збудовано архітекторами Авраамом Мельниковим та Францом Боффо у 1830-х роках 19 століття.